З початку війни волонтерський фронт працює, не покладаючи рук. Водночас волонтери допомагають не тільки військовим, але й людям, які потребують допомоги в соціальній, медичній, освітній та інших сферах. Сьогодні у нас зазвичай, як буденний день, почався із прийому гуманітарної допомоги і видачі. Але окрім того, що ми займаємося відправкою гуманітарних вантажів як на схід в зону бойових дій, так наша організація допомагає і вразливим верствам населенням, внутрішньопереміщеним особам та багатодітним сім'ям. Історій сімей, які потребують допомоги, чимало. Кожна з них особливо вражає. Також спільно з організацією «Орфан Проміс», керівник Ольга Юрівна Пінке, з якою ми працюємо дуже багато років, ще з 2014 року. Вони також допомагають одноразовою грошовою допомогою, продуктові набори сім'ям, які опинилися в вкрай важких життєвих ситуаціях, в сім'ях, де багато дітей, де є дітки з інвалідністю, де є важкохворі. І сьогодні, наприклад, була жінка, сім'я, чоловік, який переніс дві трансплантації у Львові, також надали грошову допомогу, благодійна організація, продуктові набори спільно. Так як там двоє неповнолітніх дітей, сім'я дуже потребує тепер підтримки. Під час війни волонтери намагаються підтримати та допомагають адаптуватися соціально незахищеним верствам населення. Для цієї сім'ї «Орфан Проміс» виділило разову допомогу 3600, що вони наразі можуть. Продуктові набори – це вже неодноразово і немаленькі, ви бачили, так постійно. Зондове харчування – уже третій раз з Італії. Це сугубо для цього чоловіка. Днями волонтери отримали гуманітарний вантаж від українців, які наразі проживають в Італії та допомагають своїм співвітчизникам ще з 2014 року. Гуманітарні вантажі благодійники спрямовують на схід нашої країни. Основна наша зараз гуманітарна допомога приходить з Італії і Німеччини. Дуже вдячні нашим дівчатам із Італії, які майже з початку війни кожну неділю відправляють гуманітарний вантаж. Особливості Єлена Сливка, Алла і багато других дівчат. Їхнє серце зараз завжди з Україною. В основному вантаж йде Харків, Херсон, а також нашим воїнам. Ну, основно то Харків і там, де більше потрібно. Нам приходять заявки, і куди більше йде потреба, туди відправляємо вантаж. Волонтери об'єднують мукачівців навколо доброї справи. Також зараз волонтери Закарпаття реалізують проект «Віртуальна кава». За зібрані кошти планують придбати дрон. Найважливіше зараз, ви знаєте, що у нас відкрита акція «Зігрій воїна». Це зараз основна наша акція, тому що знаємо, що йдуть холода, і нашим воїнам потрібно тепло.